Хмельничанин Віктор Федотов займається фотографією понад 8 років, з яких 6 професійно. Розповідає, про конкурс дізнався давно. Взяти участь у ньому вирішив, щоб почути, як оцінюють його твори фахівці. У мене основна маса робіт – це портрети і ню, і тому якби я просто посилав ці дві категорії. Але я стараюся, щоб хоча б 50% моєї роботи це було для себе. В принципі, багато знімаю просто безкоштовно те, що мені подобається, що мені хочеться. Ну, тільки так можна рости, тому що тільки якщо ви будете працювати на когось весь час, можна просто залишитись на тому самому рівні, на якому ви були вчора. Салон «Турне з любов'ю до жінки» започаткували 2006 року на честь святкування 750-річчя Львова. За роки існування географія конкурсу постійно розширювалася. В минулому році, в 2014 році, ми мали понад 700 авторів з 64 країн світу. Наша географія сягає вся Америка, і Південна, і Північна, Південна Африка, країни Океанії, Китай, вся Європа. Цього разу в експозиції фотомистецтва представлені 55 найкращих робіт 49 авторів з понад 20 країн світу. Організатори виставки підкреслюють, для того, щоб стати одним із переможців конкурсу, зовсім не обов'язково бути провідним майстром. Оцінюється виключно зміст фотографії, оцінюється сама фотографія. Скажімо, робота відомого автора певною мірою може поступатися на розгляд того журі, певною мірою може поступатися якійсь креативності, може навіть молодого автора. Усі роботи виконані відповідно до канонів жанру сучасної художньої світлини, а також оброблені за допомогою графічних комп'ютерних програм. Завдяки цьому фотополотна виглядають дуже нестандартно і яскраво. Дуже все різнопланове і дуже мені подобається. Навіть не можу уявити, яку можна обрати. Дуже цікава виставка, дуже різноманітна. Враження дуже позитивні, виставка дуже сподобалась, вона відрізняється у кращий бік від більшості виставок, які тут були до цього. Ці фотографії дуже якісні, є красиві фотографії, є навіть такі, що мені подобаються. А ось професіонали серед представлених робіт особливо виділяють деякі жанри. Звичайно, портрети ню, бо це найважчі важчі в плані виконання і техніки роботи. Виставка працюватиме до кінця березня. Крім того, організатори салону «Турне» запрошують усіх охочих не соромитись і спробувати власні сили у наступному конкурсі. Кирило Фільчаков, Іван Мовчан для інформаційного випуску.